студії з'явилися гості, яку так анонсували. Олеся Найчук, голова громадської організації «Подільська громада», завітала до нас. Доброго ранку. У Вінниці стартував прийом заявок на музичні стипендії від гурту «Тік». І хочеться вас запитати, хто може отримати таку підтримку? Можуть отримати діти від 6 до 16 років, які проживають у Вінниці та Вінницькій області. Ну, звісно, це мають бути музично одаровані діти, можливо, ті, які займаються або хочуть займатися музикою, будь-яким напрямком, немає обмежень. Ось мають заповнити невеличку аплікаційну форму, зняти якесь креативне, цікаве відео. Зараз діти дуже полюбляють знімати відео про себе, і блоги ведуть, і все на світі. Коротеньке відео про те, чому для дитини важлива музика. І подаватися, і отримати можливість взяти, виграти, вибороти цю стипендію від гурту «Тік». Наскільки відомо, то конкурс проводиться вже не вперше у Вінниці. Так, уже четвертий рік Віктор Бронюк ініціює проведення такого стипендіального конкурсу. Ось виділяється на це бюджет. Цього року ця стипендіальна програма також приймала участь у «Щедрому вівторку». Тобто і вінничани мали можливість трішки долучитись фінансово до наповнення бюджету цієї стипендіальної цього конкурсу. Ось, тобто ми цьогоріч маємо трішки більшу суму на ці стипендії, ніж було минулоріч. А що стосується минулорічних конкурсів і досвіду, то якими результатами можемо вже похвалитися? Хто з дітей що отримав, які можливості отримав, власне, через таку стипендію? 10 чи 12 дітей отримали вже стипендію. В основному були придбані музичні інструменти різні, також там професійний мікрофон минулого року дівчинка виборола, фортепіано, гітари, якесь обладнання, там таке більш мілке для занять музикою. Було також одна оплачене навчання, була така стипендія для дитини. Тобто різні абсолютно речі, але ті, які допомагають музичному таланту дитини розкритися і розвиватися більш ефективно. А що стосується цьогорічного конкурсу, то яка кількість дітей може отримати ці стипендії? Чи немає якоїсь кількості, а є просто сума відведена? Так, є сума. Одна заявка має не перевищувати 8 тисяч гривень. Тобто заявка від одного конкурсанта, да, чи дитини, яка подається. Тобто ми передбачаємо, що буде не менше 3 переможців. Це буде залежати від тих сум, які будуть подавати заявки. Тому що, можливо, комусь потрібно там 5 тисяч, а комусь 8, то ця кількість переможців може варіюватися там від 3 до 6, наприклад, приблизно от стільки переможців ми очікуємо. Яка вікова категорія? Від 6 до 16 років діти можуть подаватися. Ну, тільки трішки обмеження – це діти, які проживають у Вінниці чи Вінницькій області. Не зі всієї України. Згодом планується конкурс стати всеукраїнським? Чи все ж таки поки що зосереджуємося на такій локальності? Поки що це Вінниця, а Віктор Бронюк дуже хоче вивести цей конкурс на національний рівень. Ось, але для цього потрібно і збільшувати суму цього конкурсу. Курсу пул, так ми називаємо, да, грантовий пул. Ось тому ми дуже заохочуємо різний бізнес, будь-кого, хто би хотів долучитися до такої гарної справи, розвитку наших талантів музичних, українських, долучатися разом з Віктором Бронюком і наповнювати, робити цей грантовий пул більшим. І тоді ми, звісно, зможемо виходити на національний рівень і охопити більшу кількість дітей і зробити більше гарних справ. Давайте з вами ще раз обговоримо покроково, як взяти участь. Так. У цьому. Куди заходити? Заходьте на сайт фонду «Подільська громада», громада.vn.ua. Там є стаття, де описано все-все-все детально, всі умови конкурсу, як він де проходити, що потрібно подати, як буде відбуватися відбір, по яким критеріям. Вам потрібно дуже уважно вичитати цю статтю, для того, щоб розуміти якби всі правила цього конкурсу. Також є аплікаційна форма, вона досить проста, потрібно описати себе і описати
описати мету, чому саме ти, як заявник, маєш отримати цю стипендію, чому саме ти заслуговуєш на неї. Потрібно розуміти, що дитина, ну, звісно, батьки також можуть долучатись до підготовки до цього конкурсу, але дитина має переконати суддів, суддівську комісію, яка буде розглядати всі-всі-всі заявки, які будуть подані, в тому, що саме вона заслуговує на отримання цієї стипендії. Тому що конкуренція може бути велика. Минулого року ми отримали близько 30 заявок, і переможців у нас було 4 на цей грантовий пул. Ось тому заходьте на сайт, читайте, скачуйте аплікаційну форму, заповнюйте її, знімайте відео, зверніть увагу на критерії, їх 8 критерії відбору заявок, за якими буде відбуватися відбір. А які саме можемо, бодай, основні зазначити для наших глядачів, талановитих? Так, це відповідність меті конкурсу стипендіального. Це чіткість, лаконічність описання мети заявки. Є ще такі критерії, як, наприклад, дітям, родини яких мають якийсь соціальний статус, також будуть додаватися бали. Ось тому що ми в першу чергу хочемо допомогти тим, кому фінансово важко, да, там, витягнути, хто найбільш потребує. Ось. Ну і ще ряд критеріїв, абсолютно стандартних, більш-менш для любого конкурсу. Заходьте, читайте, звертайте на них увагу, для того, щоб ви могли і формулювати мету, якби відповідно до тих критеріїв. Подача заявок до якого числа? До кінця січня, до 30 січня. Ми чекаємо, ми розуміємо, що свята зараз ідуть, багато вихідних, всі такі заклопотані там перед новорічними різдвяними клопотами. Тому дали трішечки такий досить великий строк на подачу цих заявок. До 30 січня можна подаватися. Надсилати заявки можна в електронній формі, на пошту фонду, там на сайті все описано. Можна приносити в паперовому вигляді на флешці відео, якщо комусь незручно, до нас в офіс, адреса також вказана на сайті. Ось. І десь 10 лютого ми вже плануємо оголосити переможців. А що стосується самого формату конкурсу, то він є такий діджиталізований, як зараз модно говорити, він є такий онлайн. В принципі, і чи не планується його перевести в формат традиційного конкурсу з журі, з глядачами, чи все ж таки шукають такі креативні підходи до сучасних дітей? Ну, звісно, ми хочемо, щоб могли потрапити до конкурсу абсолютно всі, а не тільки ті, хто фізично там може прийти в якесь місце, да, в якийсь концерт, в якусь концертну залу і там виступити чи показати свій талант. Ось тому тут такий зручний для всіх формат. Відзняли відео, коли вам зручно, написали заявку і відправили в будь-який момент там до 10 січня. А потім можна буде на вашому сайті переглянути всіх учасників і їхні відео, так? Так, ми викладаємо відео, вони є дуже цікавими. Минулорічно нам дуже сподобалось цей формат, саме відео, діти просто креативлять, і ми получаємо масу задоволення від перегляду, і чому ні, поділимося з усіма. Дуже дякуємо вам за такий екскурс і пропонуємо ще раз звернутися до наших глядачів, їхніх талановитих діток, аби вони взяли участь у такому конкурсі на музичні стипендії. Шановні вінничани, жителі Вінницької області, якщо у вашій сім'ї підростає молодий музикант, будь ласка, скористайтесь такою можливістю. До 30 січня можете податися на стипендіальний конкурс від гурту TIC, від Віктора Бронюка і отримати, скажімо, стипендію у розмірі, максимальному розмірі до 8 тисяч гривень на придбання музичних інструментів для ваших маленьких талантів, чи на оплату навчання, чи на будь-які інші речі, які допоможуть таланту розвиватися. До 30 січня. Дуже дякуємо. Вже будемо чекати на результати і бажаємо усім, аби їхні потреби почули і всі були задоволені. А ще натхнення, безперечно, бо йдеться про мистецтво. Вам дуже дякуємо. У нас в гостях була Леся Найчук, голова громадської організації Подільська громада.